на які спеціальності найбільше абітурієнти цього року подаються, що їх цікавить? Давайте розділимо це запитання на два, оскільки подача, традиційна подача на спеціальності – це одне, але формування державного замовлення, починаючи з 2020 року, отримало новий імпульс в частині акцентів, які ми розміщуємо в державному замовленні. Наприклад, 2020, 2021 і 2022 року в структурі державного замовлення велика увага, більша питома вага приділяється саме інженерним високотехнологічним спеціальностям, тобто професіям майбутнього. Адже, але по попиту традиційно це найбільш такі активні спеціальності – це право, філологія та IT-спеціальності.